Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про поточну політичну ситуацію. З нами голова Комітету виборців України Станіслав Жолодів. Пане Станіславе, я вас вітаю. Власне, перше питання. Останнім часом в Україні відбуваються масові акції протесту проти підписання так званої формули Штайнмайера. Наскільки вони можуть загрожувати нинішній владі в Україні? Ну, владі вони не загрожують, вони просто демонструють, що частина громадян України не згодна з цим фактом, по-перше, і по-друге, що ця частина і буде і подалі боротися з чинною владою. От це тільки на такому рівні можна розглядати подібні речі. Тобто загрози принципової якоїсь, от ці заходи вони не несуть. І, в принципі, це нормальний прояв демократії, як в будь-якому суспільстві. Єдине, що може бути загроза для тих людей, які беруть участь от з боку влади в подібних заходах. Бо все те, що відбувається зараз у нас в країні, і в тому числі от пропозиція щодо підписання нового формату мінських домовленостей, ну, нового старого формату, так скажемо, це загрожує принципово усім патріотичним проукраїнським мешканцям нашої держави. Але все ж таки оці акції протесту лунають серед іншого такі гасла, як «Зеленського геть». Чому так рано? Пройшло буквально декілька місяців після того, як він прийшов до влади. Ну, знову ж таки, ми чітко розуміємо, що та консолідована частина населення, виборців, 25%, вона нікуди не поділася. І для того, щоб відбувалися якісь революційні події, будь-який соціолог, політолог вам скаже, достатньо 5% від населення тієї чи іншої території. Тобто тут, знову ж таки, подібні дії з боку чинної влади виглядають як для цієї 25% наших співгромадян, саме як, ну, в принципі, капітуляція. І головним винним у цих процесах вони, звісно, вважають президента і його оточення. Самі протестуючі між собою не можуть узгодити певні позиції. Ми бачимо ці мітинги, які проходять. Про що це говорить? Про те, що у нас немає фактично консолідованої опозиції чи про щось інше? Ну, так, опозиції консолідованої немає. Є консолідована група, яка має супротив чинній владі. Але вони ще не об'єднані, вони ще не організовані так добре, як це було, наприклад, там в 2004-му, в 2013-му роках, в 2014-му роках, вибачаюсь. Тобто поки що вони не оформились як отака принципова сила, яка здатна реально загрожувати владі в Україні. Тобто третього Майдану чекати поки що не слід? Ні, я цього не кажу. Я кажу, що та сила, яка зараз вийшла на вулиці, вона може дуже швидко консолідуватись. І до чого це призведе, ви самі щойно сказали. Тобто я не хочу розставляти якісь там часові межі, але в принципі от таке може статися. У цих акціях протесту бере участь колишній президент, нині народний депутат Петро Порошенко. Чи не означає це, що він хоче повернутися у своє крісло і як можна скоріше? Ну, це може означати що завгодно, починаючи від його персональної громадянської позиції. І те, що цей план, ця формула не були погоджені Україною під час його президентства, це знову ж таки означає, що він має принципові розбіжності з його поглядами. То це перше. А далі вже як політики використають цю ситуацію, для чого, ну, на той вони політики. Я не думаю, що річ йде про президентство. Перш за все ж таки, я вважаю, це громадянська позиція людини.
Ну, от, зокрема, ви досліджуєте політичні процеси, ви професійно цим займаєтеся. З вашої точки зору, яка має бути реакція президента Зеленського на акції протесту? Чи потрібні кадрові зміни, зокрема? Ну, ніяких кадрових змін не буде, тому що, в принципі, у нього немає достатньої кількості людей, як у попереднього, до речі, президента, щоб так швидко їх замінювати. Кадровий голод, ну, не всіх можна замінити юристами привата, вибачте, і бізнес-середовищем, і акторами, чи щось подібне. Не на всі посади підійдуть ці люди. Тобто в Верховній Раді можна було зібрати кого завгодно фактично і сказати, що це люди вийшли з народу, там і весільних фотографів, і тамаду, і вчительку молодших класів. Ну добре, хай буде так, хай спрацював соціальний ліфт, якщо хтось це вірить насправді. Але ж для таких от принципових речей, як зовнішня політика, як глобальні процеси, людей в Україні не так багато, які можуть опанувати подібні посади. Ну, от ви сказали, що до Верховної Ради зібрали кого завгодно. Тобто, з вашої точки зору, нинішній парламент не здатен писати закони, займатися своєю безпосередньою діяльністю, тобто законотворчістю? А вони нічого ще й не написали. Все, що зараз от, в прискореному режимі вноситься в сесійну залу, всі ці законопроекти були підготовлені ще минулим складом Верховної Ради. Якісь ну, так, косметичні, так скажемо, зміни внесені до них, але вони тільки показують ще додатково, які самі інтереси буде відстоювати дане скликання Верховної Ради. Не більше того. Жодного нового законопроекту, абсолютно нового, в Раді ще не розглядалося. Вони фізично не встигли їх розробити. Розумієте, кожен законодавчий документ не просто опрацьовується авторським колективом, потім в комітетах, потім вони передаються на експертизу в головне технічне експертне управління при Верховній Раді України. Там тривала процедура, ну, вона тривала там місяць, два, три, в залежності від політичної волі прийняти той чи інший законодавчий документ. І вони фізично не могли ще нічого напрацювати. Все те, що ми зараз бачимо, це законопроекти 16-го, 17-го, 18-го, або навіть більш ранніх періодів. Тобто, з вашої точки зору, нинішні народні депутати йшли до парламенту без проєктів закону, тобто лише на гаслах, як вважаєте? Абсолютно. Чому я питаю? Тому що багато хто говорив, що минула Верховна Рада є недостатньо професійною. Чи вважаєте ви, що нинішня є ще менш професійною? Ще менш професійною, я хочу вам сказати. Так, в минулій Раді ми бачили також кого завгодно фактично. Ну і той факт, що туди потрапили, наприклад, очільники добробатів, да, парамілітарних формувань, громадські діячі, які, ну, ми бачили, як вони себе поводили потім. Ми маємо чітку статистику, що, точніше, як вони не працювали в цій раді. Але в цьому випадку ми маємо просто, вибачте, купу народу, яка нічого не розуміє в тому, що вона робить, але вони чітко будуть виконувати накази по вертикалі. Бо над кожним з них фактично є отакий тягар, як імперативний мандат. Тобто вони будуть всі виконувати вимоги партії. Оскільки у нас монобільшість в Верховній Раді, тобто будь-який закон вони будуть приймати власними зусиллями. Тільки для змін Конституції їм буде потрібна коаліція з тією чи іншою політичною силою у Верховній Раді. Поки що щодо змін Конституції, ну, нібито не йдеться, але ті закони, які ми вже бачимо, вони, в принципі, приймаються однією фракцією. Просто це фракція кнопкодавців. Там от з найбільшої в історії України великої фракції, там є, звісно, кількість людей, які мають певні професійні навички, достатньо високі. Я кажу зараз про правлячу політичну партію. Десь, ну, не менше 30, можливо, навіть 40% цієї політичної сили має певні інтереси і представляє інтереси тих
територій, груп, які їх підтримували під час виборчої кампанії. Але ну, не менше 60% цієї кількості народних депутатів – це просто статисти, які виконують чисто механічну функцію кнопкодавства. І все. З огляду на це, чи здатна нова Верховна Рада пропрацювати 5 років? Можливо, рано ще про це говорити, оскільки пройшло фактично трохи більше місяця після складання присяги народними депутатами. Я не знаю, яким чином можна налагодити внутрішньопартійну дисципліну в такій кількості народних депутатів. Це дуже важко. В Україні прецедентів немає. Навіть часи панування партії регіонів у них не було такої великої фракції. І навіть тоді вони не знали, як втримати ситуацію. Ну, звісно, там загальний якийсь вектор, вони всі одностайно голосували, майже без коливань. Але от по окремих питаннях, особливо в економічній сфері і так далі, тобто, звісно, вступали в конфронтацію ті чи інші кланові інтереси. Зараз ще більш складна ситуація. Тобто, якщо спирається керівництво партії на ту масу кнопкодавців, 60, я кажу ж, не менше 60% від загальної кількості партії «Слуга народу» – це просто кнопкодавці, то ми, да, ну ми все одно бачимо більшість. От з іншою частиною депутатів від цієї партії доведеться працювати керівництву, доводити їм до цільних тих чи інших рішень, йти на компроміси, враховувати їх думку, і вона час від часу не буде співпадати з думкою загальнопартійного керівництва. От як вони зможуть, і це, до речі, ті, які залишились, їх менше, але вони набагато потужніші, вони авторитетніші, вони досвідченіші люди, ніж більшість інших представників Верховній Раді. І за ними стоять реальні сили, реальні інтереси, які також прийдеться враховувати. Статистами, з вашої точки зору, в першу чергу є списочники чи мажоритарники? Вони є і там, і там. Ну, розумієте, як відбувались так звані праймеріс в політичних партіях. Я зараз не кажу тільки про «Слугу народу», а про всі політичні партії. Ну, це була формальність достатньо. І коли ми робили аналіз списків, ми побачили стільки людей, які ну, просто невідомо, як опинилися там в верхній частині деяких політичних партій, які зараз знаходяться у Верховній Раді. Тобто це стосується усіх. І тих, я маю. Ну, мені так здається, що все-таки більше статистів саме списочників. Чому я питаю? От у вас саме як у голови Комітету виборців України наступні вибори будуть проходити виключно за пропорційною системою, тобто мажоритарників не буде. Чи є це добрим, чи є це поганим? Чи потрібно, можливо, повернутися до змішаної системи, чи до мажоритарної у чистому вигляді? Ну, ви знаєте, коли хтось каже, що по якійсь системі у нас будуть відбуватися вибори, ми можемо це констатувати тільки тоді, коли у нас буде затверджений закон. Все інше – це балачки. Фактично, пропорційна система, вона ж також, вона ж не стала. Вона може мати певні модифікації, наприклад, як відкриті списки в тому чи іншому вигляді. Відкриті регіональні, наприклад, списки. А це та сама мажоритарна складова. Добре, не будемо називати більше цих депутатів мажоритарники. До речі, цього терміну не було і в чинному законодавстві. Це депутати, кандидати в депутати в одномандатних виборчих округах. Термін мажоритарники, його треба забути ще на початку 2000-х років. Там, в 2002-му от можна було ще його використовувати. Після цього це просто кандидати в одномандатних виборчих округах. Навіть якщо буде пропорційна система. І одна з принципових проблем попередньої ради була в тому, що вони не виконали пункт коаліційної угоди стосовно застосування відкритих виборчих списків. Ні в якій формі. Існує багато різних форм, і жодної з них вони не обрали. Тому, в принципі, пропорційна система може зараз отримати і отаку складову, як відкриті списки. І це буде така сама мажоритарна, ну, умовна мажоритарна система, тільки вона буде така латентна, прихована.
Давайте повернемось на початок нашої програми. Ми говорили про акції протесту проти формули Штайнмайєра, її підписання зі сторони України. Давайте пояснимо нашим телеглядачам, у чому, власне, її суть. Ну, суттєвість її дуже-дуже проста. Тобто це один з варіантів, так скажемо, ну, я не можу казати слово владнання цього конфлікту, війни, фактично. Ну, але тим не менше, вона не єдина, просто вона найбільш так гучно лунала постійно. Перший крок – це адаптація чинного законодавства по місцевих виборах до умов тимчасово окупованих територій. Другий крок – це припинення вогню та відведення армії, ну і інших військових формувань. Третій крок – це саме проведення виборів на тих територіях. Четвертий крок – вже реінтеграція даних територій після проведення там місцевих виборів і встановлення контролю за державним кордоном України в межах 2014 року, ну, без урахування Кримського півострову. Якщо отак от дуже коротко, це отак от і виглядає. Тобто застосувати зміни в законодавстві, ну, це не така велика проблема технічно, але їх ще треба розробити. Вибачте, ми не знаємо, як проводити вибори на територіях, де ще продовжуються бойові дії фактично. Як забезпечити безпеку виборчих документів, взагалі логістику процесу? Жоден закон поки що цього не знає. І в світі подібної практики немає. Ані Грузія, ані Молдова, які мають так само окуповані Росією території з колаборантними місцевим населенням, вони відмовились від подібних форматів. Нічого подібного там не відбувається. Бо коли, в чому головна загроза застосування подібної схеми? Не в тому, що там вони відбудуться і всі місцеві депутати будуть представниками місцевих еліт чинних, тобто вони будуть 100% відповідати тим самим так званим невизнаним народним республікам, тобто будуть маріонетками чинних режимів на тих територіях. Навіть не це головна проблема. Головна проблема, що ми відкриваємо шлях до легітимізації цих людей. Оце головна проблема цих територій. Ми робимо те, що не зробила жодна країна, намагаємося зробити те, жодна країна в світі, в якій були окуповані іншою державою території. Тому, звісно, люди вийшли на вулицю з гаслами про капітуляцію. Ну, я не хочу казати цього слова, але загроза тут саме така. Ми політично визнаємо їх суб'єктами. Розумієте? Тобто, під час даної чинної влади Україна остаточно позбавилась на міжнародній спільноті статусу суб'єкта. Нас знову не звели до статусу об'єкта. Чого завгодно. Перемовин, торгів. Чого завгодно, але ми навпаки визнаємо суб'єктами, надаємо їм право обирати і обиратися фактично військовим злочинцям. І так воно і буде в кінці кінців. Тобто це головна загроза. Ми їх визнаємо. І потім що буде? Наступний крок, там, да? Відведення військ. От уявіть собі, мирні українські міста, які вже забули, що таке війна. 14-15 рік це все ще колотило нашу державу. Потім поступово люди забули про ті жахи війни, але армія вже не буде стояти на лінії розмежування. І оцей весь потік злочинців, навіть простий кримінал, який зараз там є, військових преступників, терористів, які далі будуть виконувати накази того самого Кремля, своїх польових командирів, зводити рахунки з активістами, з бійцями і так далі, тому подібне. Вони безконтрольно хлинуть на всю іншу територію України. Це просто буде от в перші часи після того, як відбудеться нібито реінтеграція, ми дуже швидко побачимо просто цю хвилю
яка вирветься з, вибачте, ну там Мордор насправді. І от вона з цих меж, які зараз... Від Росія не хоче їх бачити. Вони навпаки виграють по всіх форматах від цієї схеми. І перш за все, вони вже не будуть там утримувати війська. Вони просто їх відведуть до кордону України. Але агентурна сітка, оті всі злочинці, які там зараз вбивають, катують, і все це робили на протязі 5 років, вони повернуться в Україну. І ніщо між нами, мирними людьми, і тими, нічого вже не буде. Ми будемо опинимось перед лицем к лицю з цією загрозою. Я вже не кажу політичні загрози, бо ми знову ж таки беремо і приєднуємо наступний крок, їх участь на загальноукраїнських виборах. І хто буде наступним президентом? Який буде склад наступної Верховної Ради? В тому числі буде вирішувати ота маса людей, які ненавидять Україну. Повністю її ненавидять. За кого вони проголосують, вибачте. Ну це зрозуміло. Далі, що ми бачимо? Будь-які реформи, будь-який рух до Європи просто буде неможливий, він буде блокуватися. Більш того, будь-які досягнення Україні, вони будуть відразу ж нівельовані оцією масою, мільйонами людей, які стануть знову ж таки впливати на загальну українську ситуацію. І оце головні загрози від подібної реінтеграції. Яка є альтернатива, з вашої точки зору, у такому випадку? Альтернатива – це, ну, на мою особисту думку, це продовжувати ізоляцію даного регіону. Тобто це фактично Придністров'я, це фактично Південна Осетія. Такий варіант. Ну, це, давайте так, враховуємо. От у нас є, наприклад, югославський конфлікт. Так? І чому вдалося реалізувати подібні плани на Балканах? Тому що перед тим, як їх імплементувати, країни НАТО фактично примусили Сербію, країну-агресора, вони шляхом бомбардування, шляхом потужних санкцій нейтралізували загрозу ззовні Боснії, Хорватії і Косово, в принципі. Бо Сербія була вже не здатна після вдарів багатонаціональних військових сил просто-напросто воювати на 3 фронти відразу. Вони навіть на один вже не могли цього робити. І потім, коли була нейтралізована зовнішня угроза, вони почали імплементацію мирних планів. І зараз, звісно, модель, яка є в Боснії, там 40% боснійці, порядка 30% хорвати і десь 25% там, серби. Це серби. Немає вже поняття сербська країна, немає ніякої автономії, немає території з ніяким особливим статусом навіть там. Але нам його пропонують. Ну це інше вже питання. Але вони якось реінтегрували. Суспільство почало далі розвиватися, вони намагаються забути ті жахи, ті сотні тисяч вбитих хорватів, боснійців, албанців в Косово, просто коли різались на протязі там тижня в Сребреніці, мусульманському анклаві в боснійській сербській країні, просто серби вирізали всіх від маленьких хлопчиків до старих дідів. Просто геноцид. Вони намагаються це забути. Але там немає зовнішньої загрози. І знову ж таки, немає ніякого особливого статусу у тих територій, які раніше називали сербська країна. Ані у Хорватії, ані у Боснії. Ми на себе беремо і дати їм особливий статус, і прийняти їх знову в обійма і соціально, і економічно, і політично. І все це при збереженні загрози ззовні. Російська Федерація не зупиниться. І те, що зараз Європа тисне на Україну і достатньо вдало, це один єдиний критерій. Чому? Не тому, що цей план такий добрий,
а тому, що Європа вже, ну, вона хоче зняти з себе відповідальність. Розумієте, що і Франція, і Німеччина, вони набагато більше втратили від санкцій, від обмеження спілкування з Російською Федерацією, і вони стоять перед обличчям виборів і соціальних проблем, оскільки вони і далі обмежують участь бізнесу, перш за все, у спілкуванні з Росією. Їм треба зняти напруження всередині власних країн і зняти в тому числі за себе відповідальність. Все, як тільки Україна офіційно визнає що завгодно в мінському або в нормандському форматі, вони просто скажуть, ну добре, тепер це ваша проблема. Ви залишаєтесь наодинці з Російською Федерацією. Ми виконали роль посередників у переговорах. Ми примусили. На яких умовах? Ну, це вже інше питання. Тобто Європа, яка опинилась, якщо ми будемо дивитися глобально, сама в ситуації виклику, ми з вами зараз бачимо кінець глобалізації фактично. І європейці, коли втратили американський, втрачають поступово американський ринок, вони ж знову, бо американський ринок включив поповній, вмикнув протекціонізм, і дуже чітко меседжі з Вашингтона показують, що все, вибачте, для Європи глобалізація закінчилась. Ми не будемо по пільгових умовах купувати ваші мерседеси і так далі, і тому подібне. Ну, в Америці може змінитися адміністрація, відповідно, зміняться правила гри. Я не думаю, що в даній виборчій кампанії щось зміниться. Навіть Україна-гейт, який там зараз відбувається, ну, я казав, що це буде в той момент, коли чинна адміністрація у Вашингтоні зрозуміє, що їм треба якимось чином подавити демократичну партію, вони в будь-якому випадку застосують український фактор. І от ми бачимо, як це відбувається. І Європа зараз, коли Америка чітко сказала все, вибачте, глобалізація закінчилась, ми будемо захищати власний ринок від вас, куди дивиться? На Росію. А для Росії українське питання є принциповим. І ми бачимо, як відбувається. Зараз от гра в шахи. Це фактично партія. Поступово Грузія, Молдова, зараз ми. Навіть до початку президентської кампанії вже були ознаки того, що в Україні будуть адаптовані молдавські та грузинські сценарії по частковому поверненню їх в орбіту Москви. Зараз так, такий у нас. Не дуже оптимістична ситуація. Абсолютно. Але, на жаль, закінчується у нас час. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою правління Комітету виборців України Станіславом Жолодєвим. На все добре.